Молодик перевозив заборонені медичні препарати, а коли побачив поліцейських, намагався позбутися незаконних пігулок. Події розгорталися опівночі на вулиці Дворецькій у Рівному. Патрульні зупинили автомобіль BMW, який мав технічну несправність автомобіля, не горіла лампа правої фари в режимі ближнього світла у темню пору доби. Після зупинки пасажир автомобіля викинув з салону рюкзак, в якому знаходились медичні препарати, схожі на таблетки цирус, 27 пачок, кожні 14 таблеток. Ці препарати містять заборонену речовину псевдоефедрин, що є прекурсором. Це стаття 311 Кримінального кодексу України для виготовлення наркотичної речовини метамфетамін. На місце події викликали слідчу оперативну групу.